Тобі боляче? Деякі ідеї, які ти пробуєш реалізувати, коту під хвіст? Поки ти вчора морди кафель колол, я, між прочим, запустила кілька перспективних проєктів. Я теж запустив. Коли мене ребята, охранники показували туалет, я от писсуар інвесторів підцепив. От. Отдай. Антошка? Да. Что это такое? Я думаю, какой-нибудь строительный холдинг. Антошка! Ты думай головой немножко! И ты уже думаешь, что это делать, начинаешь сумувати, и думаешь, взагалі, чи ты щось можешь зробити в цьому житті більше, чим просто жити, чи ти можеш дарувати якусь цінність людям. Я тобі скажу одне, візьми зараз, викинь всі думки, викинь їх. Через праве, ліве плече, немає значення, які в тебе там прикмети засіли в голові. Твоє щастя не за горами, твоя половинка где-то близько. Как говорится, каждый твари... А, сам ти тварь! Обалдел, что ли, чувак? Береш, викидаєш це і зараз записуєш собі. Я можу і я буду реалізовувати свої ідеї, свої бажання в життя. Тому що ті, хто цього не робить, вони або слабаки, або мають комплекси і страхи, які були нав'язані їм суспільством, вони їх приймали. Я сильний, я буду робити крок за кроком, я знаю, що в мене все вийде. З того моменту бери і починай реалізовувати свою ідею. Рома, здравствуйте, я Венера. Венера, вас назвали в честь планеты. Ваш отец астроном, художник или, может быть, венеролог? Так водитель на газели. Значит, он профессиональный газелист. Газелист. С тобой Борислав Романов, спікер, підприємець та комунікатор. На зв'язку.